Вітання усім глядачам в ефірі «Святковий вечір п'ятниці». За кілька годин ми будемо з вами зустрічати Новий рік, а зараз я запрошую вас до цікавої розмови. Підсумки 21-го року особистого і, можливо, для нас усіх я буду підбивати з дуже цікавими гостями, які сьогодні до мене завітали. Отже, прошу знайомитися, будь ласка. Уляна Сухачевська, привіт! Привіт! Зоряна Ярусевич, привіт! Привіт! І Любомир Стаднюк. Привіт! Я сьогодні не представляю кожного окремо, тому що ці діти унікальні, вони про себе будуть розповідати всю передачу, розкажуть про якісь свої досягнення цього року, а можливо і невдачі. І я сподіваюся, вам буде цікаво про це все послухати. Але їх об'єднує, ну чому я сьогодні їх запросила, тому що це всі мої знайомі діти, і їх об'єднує любов до акторського мистецтва. Всі вони займаються в різних студіях, які працюють у Луцьку. Зокрема, Зоряна в студії, театральній студії «Бешкетники», яка функціонує при Палаці культури міста Луцька. Любомир – актор театральної майстерні «Догори Дригом». А Улянка має досвід роботи в різних театральних студіях, адже для людей з синдромом Дауна у Луцьку теж функціонує кілька різних студій, де Уляна активну участь бере. Правда, так? Не можеш пропустити жодної події цікавої. Так, Уляна? Вона сьогодні навіть прийшла до нас у студію з цілою, купою дипломів, про які ми теж поговоримо. Але найперше я хотіла б вас запитати про те, як ви готуєтеся до Нового року. Чи це особливе для вас свято? Чи є у вас якась особлива церемонія підготовки до Нового року? Ну, вже за кілька годин ми його будемо зустрічати. Що найперше ви хочете зробити перед тим, як вступити в Новий рік? Уляночка, як ти готуєшся до Нового року? Я наряджаю ялинку, допомагаю мамі наряджати ялинку. Це просто ми готуємося вже. Отже, ми проведемо старий рік, зустрінемо Новий рік, вже скоро настане. І класно. Іде Санта-Клаус, прийде і буде чимним діткам буде роздавати подарунки. Ага, яка цікавинка. А ти чимна була цього року? Так. І чекаєш подарунка від Санта-Клауса? Так, чекаю. Писала йому, можливо, навіть якогось листа? Так. Да. Серйозно? Так. Да. І що б ти, ну, чи це секрет, який ти там написала собі подарунки бажані? Я собі написала письмо, а потім забажала. Це буде маленьким секретом. Добре. Секрети лишаються секретами, ми їх не розголошуємо. Я сподіваюся, що Санта-Клаус принесе тобі все, що ти бажаєш. А скажи, а ви з мамою готуєте якісь новорічні страви на Новий рік? Їжу якусь таку цікаву готуєте? Так. Є щось твоє улюблене? Що ти любиш їсти на Новий рік? Я люблю печену картошку, люблю їсти. Це смакота насправді. Ну добре, дякую тобі, що ти поділилася своїми традиціями підготовки до Нового року. Зоряна, як в тебе з цим справи? Як ти готуєшся до Нового року? Ну, найперше, це прикрашання ялинки. Це дуже такий цікавий і захоплюючий процес. Переважно ми це робимо 30-го числа. Також різне готування смаколиків. Обов'язково на новорічному столі повинні бути мандаринки, тому що це такий якби атрибут цього свята. Ну і, звичайно, в Новий рік завжди треба йти з хорошими думками. Отак. Зрозуміла. Любомир, які особливості твоєї підготовки до Нового року? Ну, в мене так само, як і усіх, ми готуємо за декілька днів, готуємося прикрашати ялинку. Ну, це ми робимо зі всією сім'єю, ну, найбільше допомагають сестри, зазвичай, і мама. А далі кожен вже починає допомагати робити щось їсти. Кожен рік мій тато готує щуку, ну, це як... Традиційно така? Ну, традиційно, вона всім дуже подобається, і це кожен рік вона повинна бути обов'язково на столі. А я знаю, що ти теж там трошечки кулінарією захоплюєшся. Є вже в тебе якась коронна страва, яку ти готуєш вдома і всі люблять смакувати? Ну, в принципі, так, є. Це такий, як
желейний торт. Він теж дуже такий солодкий, смачний, гарний. Не знаю, чи цього року буду готувати його, але ну, попробую готувати і цього року. Я зрозуміла. Ну, я вже бачу, що ваш Новий рік – це завжди кольорово святково, бо є ялинка прикрашена, і смачно, бо є різні смачні речі, які ви підготували разом з вашими батьками і іншими членами родини. Але давайте тоді повернемося до 21-го року, яким він був для вас. Я знаю, що ви підготували якісь свої історії про якісь важливі події для вас цього року. Давайте спочинемо, можливо, ви готові виділити якусь одну найважливішу, по одній спочатку розповісте. Зоряна готова розказати якусь одну? Можливо, здійснилася якась мрія, можливо, сталася просто суперова подія, яка змінила щось в твоєму житті. А можливо, просто була якась прикольна штука, якою хочеться сьогодні поділитися з усіма нашими глядачами? Ну, взагалі, в мене здійснилася моя мрія. Я познайомилася зі своєю улюбленою акторкою. Це стало, як то правильно сказати, цей день запам'ятається мені, напевно, на все життя. Ті емоції, які я пережила. І тепер я точно впевнена, що мрії збуваються. Головне – не здаватися, вірити і йти тільки вперед. То розкажи нам, хто твоя улюблена акторка? Сталося так, що ви познайомилися? Моя улюблена акторка – це Олександра Епштейн. Насправді з нею познайомитись допомогла мені дуже важлива для мене людина, дівчинка, для якої ця акторка також була таким певним мотиватором. І вона зробила конкурс. Можна було виграти квиток до театру, де грає ця акторка. Я взяла участь. Потім мамі каже: мама, я взяла участь, так що якщо я виграю, я поїду в Київ. Мама така: ну, побачимо, побачимо. І в результаті я виграла це в той день, я така: ура! І коли настав цей день пік, я приїхала в Київ. З самого ранку в мене був чудовий настрій, це було літом, 24 червня. Спочатку ми з Танею, це якраз і є ця дуже хороша, чарівна людина. Ми з нею зустрілися, ми погуляли по Києву, а потім пішли на виставу. Коли я побачила Олександру Штейн, я почала плакати. Знаєте, я своїх емоцій зараз передати не можу, це просто треба було тоді бути мною, скажімо так. Супер, класно. Любомир, є така подія в 21-му році, яку варто згадати і сьогодні поділитися з глядачами? Ну, є. Я б не сказав, що вона була так само, як в Зоряни, така дивовижна, але теж доволі цікава. Пов'язана з моєю театральною студією, ми літом їздили на фестиваль в Бердянськ. Це була така пригода. Дуже довго туди їхати, 16 годин чи скільки там в поїзді. Що ми там тільки не робили? Розкажіть, як ви розважалися в поїзді? Якщо все можна розказувати в ефірі. Понабирали різних насильних ігор, їжі. З'явилося дуже багато жартів. Як буває в таких ситуаціях. Там одна взяла такий чемодан з їжею. Десь 12 палок якоїсь там ковбаси. Які я ще не знаю, як вони всі з'їли до кінця. А ви впоралися з ними? Ага. Ну так, молоді організми потребують підживлення, тому я думаю, це не була проблема. Ну і нас багато. Ну так. Коли ми вже туди доїхали, це було доволі гарне місце, там якраз біля моря. Навіть один день пішли трохи це поплавати. Але саме-саме класне – це наш виступ. Були такі емоції, ну, ніколи такого не було на виступах, як саме на цьому фестивалі. Прям було, хотілося виступати лише для себе. Так це було настільки такі емоції вже саме після виступу, коли ми один одному розказували, як це було класно. Потім, коли глядачі всі стали, почали аплодувати. До речі, ми в тому фестивалі виграли.
Ну, отак от. А яку виставу показували? Називається «Пан Лампа». Угу. Про пана Лампу, такого дідуся, який в нього голова світиться. І він живе в такому домі з собакою, і там дивовижні такі люди, які можуть здаватися комусь дивними, але для нас вони вже стали як рідними. Угу. Ну так, насправді це дуже цікава історія, я теж з нею знайома, і про різних таких химерних персонажів, але мені найперше здається, що вона якраз, що важливо саме в сьогоднішній вечір, про добро, правда? І про те, як робити один одному добро, ділитися цим світлом, воно в результаті повертається з якоюсь теж доброю хвилею назад. Дякую тобі за те, що ти поділився цією емоцією. Ну, але виступати для себе – це просто що означає, що ви в той, ну, в той день на тому виступі отримали просто максимальне задоволення від перебування на сцені? Угу. Якось так склалися ці всі обставини, так? Ну так, там угу. було багато таких... ну там і така атмосфера була дуже класна. Ну, так. Все так зійшлося. Угу. Це чудово. Я бажаю, щоб ще повторювалися такі емоції на різних виступах. Уляночка, яку ти готова виділити подію головну? Або можна я тобі допоможу? Можливо, це не найголовніша подія, але це подія, яка була найбільше, потрапила в найбільше новин. Цьогоріч ти взяла участь в конкурсі, так? Розкажи нам про ось цей конкурс. Це мені передав... Я брала участь у конкурсі «Писанка для папи». Це я йому намалювала картину, і він мені прислав диплом. І це просто це такий фестиваль, яка єдина дитина, і цього папа не попросила, то мені цього не просили у папи римського. Я йому намалювала, і потім він послав цей диплом. Це був дуже єдиним фестивалі був. Ну тобі сподобалася ця подія в твоєму житті? Да. Дуже? Да. Ну я знаю, що ти багато малюєш, правда? Да. Ну насправді про цю подію, про цей диплом написали усі ЗМІ, які тільки могли, показали багато сюжетів, і Уляна стала відомою на всю Україну завдяки цьому малюнку для папи, так? Так. Хоча це не єдина подія, завдяки якій Уляна стала відомою. Цього року вона ще й у нас отримала диплом топ-модель 2021 року, так? Да. І стала успішною учасницею конкурсу топ найвидатніших дітей України. Так. І ось такі чудові світлини були опубліковані в журналі. І ще нам прислали журнал, де я на покладинці, і я тут на покладинці, я була угу. у цьому журналі на першій сторінці. А розкажи про цю фотосесію, як тобі сподобалося так фотографуватися? Так, да, дуже сподобалося. Як ти готувалася до цієї фотосесії? Це я готувалася з волонтером, який шукає конкурси всякі, де я приймаю участь у цих конкурсах. Улянка, а скажи, що, ну, які твої відчуття, коли ти отримала оці всі дипломи? Що тобі там найбільше подобається? Мені подобається малювати. Я ще хочу студію Олеарт. У мене є вчителька з малювання. Ольга Грицюк, це моя любима вчителька з малювання. І мені подобається туди ходити. Ти молодець. Ну, насправді так, серед безлічі цих дипломів, які Улянка має за цей рік, є й багато дипломів, які вона отримала за малювання. І я знаю, що дуже гарні малюнки ти малюєш, і в тебе цього року навіть була персональна виставка, правильно? Так. Да. Так, до твого дня народження, як подарунок, так? Да, після дня народження, коли було в мене день народження, ми зробили виставку в студії, ми зробили, і я показувала всім, я дітям показала свої
малюнки, які картини, які я малювала в студії. Дякую тобі, молодець. Добре, друзі, ми з вами поділилися такою найважливішою, найприємнішою подією року. Чи було в вашу за цей рік якась така подія, яку б ви могли назвати найсумнішою, найгіршою? Чи готові ви цим поділитися? Так, ні. Питання на так, ні. Є щось таке? Ну, взагалі в цьому році, звичайно, були і якісь невдачі, в якомусь плані падіння, втрата близьких людей. Ну, але все ж таки було багато чого і приємного. Угу. Тому, не знаю, не дуже хочеться зачіпати сумну тему. Окей, Любомир. Краще ще щось про хороше поговорити. Підтримаєш Зоряну, чи ще чи є якась подія, яку хочеться сказати, щоб вже позбутися її? Ну, я підтримую Зоряну. В цьому році були, звичайно, такі, як сумні такі моменти, але все-таки цей рік насищений більш такими позитивними історіями. Добре, я ще тепер хотіла би поговорити з вами про такі речі, які не пов'язані напряму, ну, тобто, не з вашого життя, а з нашого життя, з життя всіх. Великою такою історією, яка почалася ще поза минулого року для нас усіх, є коронавірус і пандемія, яка накрила світ, із якою ми досі боремося. І насправді лише на новорічні свята Волинська область вийшла з червоної зони нарешті, вдалося нам це, і в Новий рік ми увійдемо не так по-червоному, як могли це зробити. Чи торкнулося це вас якось, оці історії з коронавірусом? Ну, тобто, які ваші враження, ну, що ви знаєте про це, як це впливає на ваше життя, все, що стосується коронавірусу і пов'язаних з ним речей? Можете щось поділитися своїми думками з цього приводу? Ну, насправді, це така, я вважаю, дуже паскудна хвороба, яка, ну, насправді, стає такою перепоною багато чому. От, наприклад, нас на театральному гуртку в 2020 році весною, тобто, було трішки важко займатися. І, по суті, півроку ми просто не бачилися один з одним. Було трошки сумно. Також багато заходів, які відмінилися. Хоча цього року ми багато що, скажімо так, надолужили. Так. І проводили немало заходів, багато куди їздили. Тобто, не зважаючи на ці всі обмеження, так? Якби хвороби вони були, є і будуть, але я вважаю, мистецтво повинно бути в житті. Тобто, от особисто я без цього не можу. Мені це дуже важко. Без виступів, без фестивалів, різних конкурсів, без тієї такої дружної сімейної атмосфери наших бешкетників. Я зрозуміла. А ну якось торкнувся коронавірус конкретно тебе? Можливо, в тебе в родині хтось хворів і ви якось це переживали? І як там ситуація, наприклад, з вакцинацією? Чи говорите ви собі вдома про це? По суті, якби з моїх рідних, ну, я думаю, напевно, більша частина людей взагалі перехворіла, не знаючи цього. І, можливо, також я теж перехворіла, не знаючи про це. Але от про вакцинацію. Вакцинована моя мама, мій тато. Тобто, це змушує нас зараз для нормального життя, адже без вакцинації зараз дуже мало куди можна зайти, що зробити. Тобто, це навіть потрібно для того, щоб нормально жити. Хоча, можливо, не дуже б цього хотілося. Дякую тобі за твою думку. Любомир, як у тебе склалися стосунки з коронавірусом в твоєму житті? Ну, мені так само, як і Зоряні, коронавірус лише мішав, ну, як і всім, я думаю. І в театральному цьому русі десь більше півроку ми не могли зустрітися і хоч щось зробили. Зробити. Заняття були онлайн, але це було незручно. І, ну, ми потім, коли вже зустрілися, ми довго не могли нічого зробити. Бо, напевно, найбільше часу потратили на те, щоб наговоритися одне з одним, правда?
У мене в сім'ї бабуся, мама, тато вакциновані. І ну, Україна взагалі продвинулася в цьому як плані вакцинації. В цьому році дуже багато людей вакцинувалося. З'явився така штука, як Дія, яка допомагає в цьому, допомагає нам кудись потрапити за кордон. Угу. Ну, от в наші часи тепер без вакцинації нікуди та й відпочити не поїдеш. Ага, ти зіткнувся з цим, з такою ситуацією, як виїзд за кордон, і так, і вакцинація. Добре, ви взагалі плануєте вакцинуватися, коли дозволять для дітей? Насправді... Ну, насправді в Україні вже розпочалася вакцинація дітей, але... Типу... Насправді не дуже б хотілося, тому що неодноразово чула про наслідки, які не дуже приємні, і ну, насправді переживати трошки це... Не дуже хотілося б. І, надіюся, не прийдеться цього робити, але вже час покаже. Окей. Ну, я, напевно, вакцинуюсь десь, ну, вакцинуюсь після 16 чи 18, коли там. Якщо треба буде. Вже. Зрозуміла, добре. Уляночка, я знаю, що в тебе є теж якась, є така художня історія з коронавірусом. Да, є. Розкажи нам її. Це я малювала коронавірус, і ми можемо його, ми виборемося. Це є такий корабель, де я малювала сонечко примінниками. Тобто ти намалювала корабелі. Картину про коронавірус, так? Так. Да. І коронавірус – це корабель? Так. Да. Угу. Який він пливе десь в морі, чи він просто десь стоїть? Він пливе на морі. Ті далеко, де хто викликає. От моєї мами, це моя вчителька з малювання захворіла на ковід, вона потрапила на лікарню. А, ти хвилювалася за неї, так? Так. Да. І тому з'явилася ця картина? Так. Да. Зрозуміло. І як ти намалювала там, як ми можемо побороти коронавірус? Ми можемо пройти коронавірус, ми можемо з сонечками і сердечками. Любов'ю. Любов'ю. Так, це чудовий рецепт. Я думаю, що любов порятує нас від багатьох проблем, які виникають в житті. Ну, але ще і вакцинація допомагає, між іншим. Друзі, які в вас є от саме в новорічну ніч? Ви спати лягаєте, як завжди, там в 10 годин вечора? Чи зустрічаєте Новий рік, виглядаєте Діда Мороза, підглядаєте, де він там в яку шпаринку пролазить і як підкладає подарунки під ялинку? Які забави граєтеся чи не граєтеся? Як от проводите саму цю момент зустрічі Нового року? Я думаю, ну, у вас ще, напевно, не так багато досвіду, ну, наприклад, як ваших батьків зустрічати Новий рік, але вже є якісь. Тому можете вже щось розповісти про це. Як вам зустрічається? От мені зустрічається, мені 12 ночі вже наступає вже Новий рік, і там ми дзвонимо дзвіночком, і вже Новий рік вже наступає. Ви так дзвоните дзвіночком спеціальним таким? Так. Да. Супер. Це як традиція в Японії чи в Китаї. Мені здається, що вони звуком дзвоників закликають Новий рік, щоб він знав, куди саме треба прийти. Наскільки. А ще десь теж в одній з цих східних країн засвічують дуже багато вогників, щоб теж показати шлях Новому року, щоб він знав, куди йти. Любомир, як ти проводиш Новий рік? Спиш чи святкуєш? Я то святкую. Так, Уляна, ми зрозуміли, ти святкуєш, а Любомир, давай, хай ще нам розкаже. Ну, то зазвичай ми лягаємо раніше, ну, не в Новий рік, ага. Але в Новий рік все навпаки. Ми не спимо, до, може, навіть до часу, до двох, святкуємо, ми збираємося всією сім'єю, ну, за столом, може, граємо якісь ігри. І цей сіл біля ялинки, така атмосфера новорічна. Розказуємо якісь там історії з Нового року. І це
в 12, коли вже всі за столом, зустрічаємо Новий рік, починаємо радіти. То так. Класненько. Зоряна, як в тебе справи на Новий рік? Ну, найперше, це ми завжди дивимося по телебаченню новорічні концерти. Музика і все це якось додає цієї атмосфери. Також, коли на годиннику 12-та треба загадати бажання. Тому що, ну, оце цікаво. Оце так. Я в це вірю, тому що неодноразово, як я загадувала бажання, вони збувалися. Тобто я в це вірю. Напевно, ось якраз така віра й допомагала збутися їм. Також ми, ну, звичайно, всією сім'єю, але мені після 12-ї години найперше, треба всіх друзів, рідних привітати, подзвонити, а тоді вже можна і лягати спати. Якось так. Я не знаю, в мене нема такого, що прям до третьої, другої ночі сидіти. Відсвяткувала Новий рік, все, лягла спати, на наступний день все продовжиться. А було у вас таке, що хотілося просто лягти спати і не зустрічати Новий рік? Хай собі сам прийде, я з ним зустрінуся вранці 1 січня. Було. Було? Да. Любомир був. В мене навпаки такого не було. Мені навіть мама розказувала, коли мені там було 2 роки, я поза під столом зустрічав зі всіма Новий рік. Ніколи такого не було. Я зрозуміла. Ну, супер. Тому що в мене насправді така спокуса зазвичай з'являється 29-30 грудня, коли там втомлюєшся від дороблювання швидкого всіх справ. І вже так здається, ні, я 31-го все просто ляжу і буду спати. Але якось цей новорічний настрій, він спрацьовує. І 31 грудня все-таки хочеться повірити хоча б на декілька годин в казку і зустріти Новий рік зі сподіваннями якимись на те, що в новому буде все не так, як то в попередньому. А в мене, от, наприклад, взяти в минулому році, якась була така втомленість, і на початку ніби й не було такого новорічного настрою, і я така, а можна я в піжамі зустріну Новий рік, щоб зразу піти спати? Мені мама каже, ну ти, звичайно, можеш, але як ти зустрінеш Новий рік, так ти його і проведеш. Тому я така, ні, добре, гарно вдягнуся, зустріну, а тоді піду спати. Але якось після 12-ї години навіть бажання відпало спати. Там, на трошки. Привітали всіх, а тоді... Піжама – це теж не найгірший варіант зустріти Новий рік і, в принципі, так його звичайно провести. Багато спати – це корисно, правда, Улянка? Да. І ти любиш якийсь особливий вдягати одяг на Новий рік? Да, люблю. Я люблю гірше на вирішені костюми мої. Можна вдягнути на вирішений костюм, привезти Новий рік. Можна там пограти в ігри, можна не спати цілу ніч, а зустріти Новий рік. Супер. А скажіть, будь ласка, до речі, про костюми, от новорічні Оляна згадала. Були у вас цього року якісь, можливо, в школі чи ще десь новорічні? Бо я знаю, що через карантин, можливо, такого багато зараз і немає. А може вже через те, що ви вже такі дорослі, вже немає. Можливо, ви пам'ятаєте якийсь свій улюблений новорічний костюм з дитинства? Було таке? Там, не знаю, найкращий зайчик чи білочка? Ну, цього року були новорічні у вас якісь святкування? Цього, якби, нового року, скажімо, ну, так. Тобто в ці... Навіть вийшло так, що ми там нікуди, якби, не ходили, але склалося так, що я своєю театральною студією поїхала до діток, і ми їм зробили новорічне свято. Тобто, це супер. Так, подарували такий чудовий настрій. А якщо брати за костюми, то... раніше в мене кожен рік, на Новий рік, мама мені вдома робила костюм, ким я тільки не була, і балериною, і лікарем, ну, словом, дуже багато ким. А раніше в садочку, в школі, ну, ми ходили, а зараз якось вже, напевно, від того, що ми такі дорослі і перестали. Любомир, є спогади про чудернацькі костюми? Чи досвід цьогорічний? Ну, цього року костюмів як таких не було, але
В школі ми не святкували Новий рік, але була така штука, як таємний Санта, коли ми таємно даруємо один одному подарунки. І в моїй театральній студії ми святкували Новий рік. Але я пам'ятаю попередні роки, там перші четверті класи, садочок, коли ми йшли кудись святкувати, там були такі дивовижні, такі навіть дивні костюми, особливо в садочку, там якийсь зайчик, ведмідь, вовк. То ти ким був? Який твій улюблений? Який тобі найбільше запам'ятався? Здається, був зайцем чи вовком. Це ну, бо я, наприклад, пам'ятаю один з моїх нових років шкільних, один з останніх костюмів, тому що це вже була ця середня школа, я була в Мері Поппінс. І це був такий костюм, з одного боку, крутий, бо мені подобався тоді цей фільм, і це класна така героїня. А з іншого боку, він був такий на вигляд вже досить дорослий, і не всі там діти, мої однокласники, могли зрозуміти, хто це. І це, ну, тому цей костюм мені запам'ятався. Бо з одного боку він мені подобався, з іншого боку його не всі зрозуміли. І це було так трохи сумно. Хоча, з іншого боку, це теж весела історія. А ще пам'ятаю, коли в садочку тато робив мені корони з дротика. І їх обробляли так дощиком, і це теж було дуже цікаво і весело. Улянка, який в тебе улюблений твій новорічний костюм? Ні. У мене є улюблений костюм «Ангел». Ангел? Да. Чудово. Ти, він в тебе для виступів якихось, чи ти просто його любиш одягати вдома? Я просто, я люблю одягати і вдома, і на виступі люблю. Ну, просто я люблю, коли починається якась вистава про вертеп, про Діва Марія. Це я там була. Різдвяні такі традиції, так? Так, да, Різдвяні, якщо це традиції. Угу. І ти береш участь у таких вертепах, так? Да. І граєш там роль ангела. Да. Це чудово. У нас, до речі, на театральному теж була новорічна вечірка, якби в кожної групи була своя, в кожного була певна тематика. В нашій групі була тема мафії, я була маніяком. Ого. Так, але, ну, звичайно, тут теж не без пригод. Зрозуміло. До речі, в цьому контексті в мене зразу питання, бо завжди буває, що ну, ви вже досить дорослі, щоб, можливо, навіть це помічати. Є у вас відчуття, що дорослі не завжди розуміють ті розваги, які вам хочеться гратися? Ну, чи не гратися, чим вам хочеться, вам чимось хочеться займатися, а зі сторони дорослих є нерозуміння. Є такі речі в вашому житті? Як ви з цим справляєтесь? Чи нема? Чи ви все робите так, що всі вас розуміють навколо? От я, наприклад, люблю пісні слухати. От коли моя мама приходить в зал і каже, зроби тихіше, бо я постійно включаю телевізор дуже голосно на всю хату і включається, що роблю всякі концерти, люблю карти, люблю грати, ну, якісь забави є. Супер, ну от голосні концерти. Заважають деколи. У мене от якби така схожа ситуація на рахунок музики. Коли я дома включаю музику, мама завжди: «Зоряна, зроби тихіше, що ти так голосно включаєш?» І також я дуже люблю, ну, я дуже люблю слухати музику. І переважно, як я кудись іду, я вдягаю наушники. І раніше був такий період, коли мама така: «Ну, Зоряна, ну вийми вже ті наушники». А потім якось така, ну, слухаєш, добре, слухай, але, в принципі, від моїх рідних всюди йде якесь розуміння, підтримка. Тобто я цим дуже їм вдячна. Любомир, як в тебе ситуація? Ну, в мене, в принципі, ну, розуміють, якщо я щось хочу, то ну, підтримують. Ну, лише деколи буває таке в школі, що ми одного року хотіли зробити свято якесь товарічне, там просто в кінці навчального року, просто цього року. Але сказали, ні, не можна. Там були якісь такі причини дуже дивні. Ну, тобто це в школі було? А вдома, в колі сім'ї? А вдома, ну, зі мною такого не буває, але з моїми сестрами вони граються. І це буває деколи дуже голосно, говорять їм постійно, ну, тихіше, будьте. Ага. Але. Сестри-вередульки.
Зрозуміло. Про мобільні телефони хочу запитати, тому що теж зараз дорослі часто говорять, що ті діти сучасні з телефонів не вилазять. І взагалі, як ви до цього ставитеся? Ну, тобто, не вилазите з телефонів, сидите постійно в телефонах? От я, звісно, не вилажу з телефона, але в мене є наушники мені. Саша, сестра, подарила наушники зятю, наушники. От я постійно сиджу на телефоні і не можу відірватися від телефону, бо... А там... що ти там робиш в телефоні? Граєшся якісь ігри? Чи дивишся якесь відео, чи слухаєш музику? Я слухаю музику, дивлюся, цікаве, про вистави всякі, дивлюся, все. Свої вистави дивишся, ті, в яких участь брала, так? Так. Да. Ну, бо я знаю, що Улянка задивилася останню виставу, в якій брала участь. Це була наша спільна робота у «Чужому пір'ї». Так, і тепер Уляна знає текст усіх героїв цієї вистави. Так, да, знаю всі слова. І всі пісні. Так, добре, а як у вас, Зоряна, що там з тебе з мобільним телефоном? Отримуєш прочуханки від дорослих? Що досить вже там сидіти. Ну, насправді, я коли, але от взяти зараз, в мене не так багато часу на телефони, адже на театральному в нас дуже таке бурне життя, багато репетицій, ми готуємо нові вистави, от навіть нещодавно ми їздили в Червоноград з нашою виставою «Таємниці місячного сяйва», там зайняли гран-прі, тобто, знову ж таки, до цього в нас були репетицій багато, цілий тиждень були репетиції. Також в нас взагалі відбувається багато різних заходів, що часу в телефоні, в принципі, немає сидіти. І от взяти літо, так ніби школи немає, часу є більше. А в нас на театральному літо було таке загружене, що я деколи от просто могла пів дев'ятої лягти і не, ну, і все, і заснула. Насправді, зі мною таке не часто трапляється, але от деколи втомлююсь. Ну, насправді, це круто. Це на театральному у нас така атмосфера, багато різних заходів. От і я розумію, що коли я на сцені виступаю, я дуже кайфую. І деколи навіть того телефону не треба. Любомир, як в тебе стосунки з телефоном? Ну, в принципі, я провожу багато часу за телефоном. І раніше мало постійно... казали, ну досить, почитай, займись чимось іншим, але зараз це вже не так. Ну, я почав теж на театральну студію ходити, репетитори, школа, ну і почав читати, так що тепер вже... Трошки менше. Угу. А якщо не секрет, ну що ви там в телефончику найбільше робите? Ну, бо я собі розумію, у мене найбільше часу займають соцмережі, бо багато треба, ну, по роботі цього, ну, робити. Деколи є обов'язок якийсь висвітлювати там події. Ну, як, це не те, що так дуже обов'язково, але я там вважаю собі якісь речі, що про них треба писати. Ігри я майже не граюся, тому що, ну, реально бракує часу. От в мене такі стосунки з телефоном. Що ви робите в телефоні? Уляна вже розказала, що слухає найбільше музику і дивиться вистави. Але да. Так. Я ще люблю ігри, що я граю в телефоні. А, ще ігри грати? Да, я ще дивлюся ще в телефоні, як можна, поки що я дивлюся пригоди, вистави, ще люблю дивитися своє відео, як ми як займаємося сонячними дітками, ми займаємося. Театр називається «Довродригом», це «Сонячне сяйво», Руслана Попорицька ставить виставу. Раніше на нас була вистава, називалася «Я трава», а зараз «Емоції». Цікавенько. Тобто ти ще й працюєш з телефоном, тобто запам'ятовуєш все, що ви на репетиціях робили, так? Да. Любомир, ти там, коли проводиш час в телефоні, де саме? Граєшся? В соцмережі? Чи ще якісь варіанти? Можливо, і читаєш? Ну, в соцмережі, там спілкуватися з друзями. І, ну, звичайно, подивитися якесь відео, може, але таке буває, ну, не дуже часто. А іграшки?
Ну, зараз... Не соромно признатися, 31 грудня за 4 години до Нового року можна зізнаватися у всьому. Ну, в принципі, так, іграшки теж деколи буває. Ми залишимо це все в старому році і в новий підемо з новими думками і з новими прагненнями нових іграшок в телефонах. Зоряна, а ти ще, ну, коли знаходиться цей час посидіти в телефоні, на що ти його витрачаєш? Музика. Музика, ну, але це переважно, як я десь на вулиці йду. А так, то соцмережі, там багато якоїсь, скажімо, корисної інформації буває. Ти взагалі... Некорисної, на жаль, теж. І таке буває. Також це спілкування йде з друзями. Я дуже люблю побалакати по телефону, і коли є час, це прям дуже люблю. А також я монтую різні відео, мені це подобається. От так. Теж цікаво. Переважно. Тобто перед тим і знімаєш їх? Якщо я їх знімаю. А це може бути, наприклад, в різні фан-групи, відео також. Тобто це іде як якісь хобі. Цікаво. Ну, бо насправді цікаво, бо дуже часто мені здається, що дорослі, коли сварять дітей, які сидять в телефоні, не завжди знають, що вони там роблять. Ви ж не тільки іграшки можете гратись, ну реально. Оце монтувати різні відео. Ви ж, що я знаю, багато знімаєте відосиків для Тік-Тока. Є таке? Любомир, робиш такі речі? Я такого не люблю. Та такі відео. Я люблю відосики, я люблю... І всякі є мережі є, а я люблю ще TikTok, я люблю, коли я скачала собі за телефоні TikTok, я там собі там вибираю, щоб поставити якийсь там номер, щоб все там заспівати, якийсь вірш розказати. Цікаво. Ну, бо насправді мені ж теж здається, ви там як актори, бо ви всі ж і тут сьогодні найбільше про акторство розказуєте, так? Ви теж собі могли б якось проявлятися. І це теж цікавий інструмент. І, ну, от саме мені здається, що якесь нерозуміння дорослих може бути саме через те, що вони не завжди розбираються, що ви там найбільше робите. А соцмережі, от як ви їх ведете чи тільки споживаєте? Тобто чи листаєте, дивитесь, що там пишуть інші, чи самі щось активно пишете? Ну, бо я не знаю, Зоряна, по-моєму, наскільки я бачила, є у Фейсбук. Є і в Фейсбуці, є і в Інстаграмі, і виходить, ну, в Фейсбук я рідко заходжу, переважно в Інстаграмі. Він такий для старшеньких. Так, але якщо так брати, то в соцмережі я записую, виставляю відео, як я читаю вірші. І також пишу різні пости, мені подобається таке щось думати, там, не знаю, про сенс життя, щоб, можливо, хтось прочитає мої слова і якось це йому допоможе задуматися. Тобто, ну, мені таке подобається. І паралельно я дивлюся ленту і також читаю, що думають інші люди. Це також деколи навіть дуже корисно. Любомир, як ти з соцмережами? Споживач чи продукуєш якісь продукти? А я от навпаки, я майже ніколи нічого не більше споживаю. А ти, ну, якщо це не секрет, в яких соцмережах найбільше часу проводиш? Напевно, TikTok. Окей. Ну, це теж цікаво. Просто, ну, мені це цікаво дізнатися більше про вас з такої точки зору, щоб собі розуміти, чим ви займаєте свій час. Добре, я пропоную нам зараз зробити невеличку таку перерву, зіграти новорічну гру, тому що в нас новорічний вечір, і, можливо, наша гра комусь допоможе теж. Вона дуже проста, але ми з вами домовилися в неї на початку зіграти. Тому спробуємо. Якщо раптом вам, наші шановні глядачі, вона сподобається, пропонуємо вам теж це зробити в очікуванні нового року. Так, друзі, в мене тут є папірчики, на них написана буква. Уляночка, допоможеш мені діставати? Так, звісно. Давай, дістань одненький папірчик. Ми подивимося, ти там два дістала, я один заберу. Віддай мені один якийсь. Ага. Зараз придумаємо новорічні слова на цю букву. Так, давай я тобі допоможу. Буква Я. Буква Я. Які ви слова новорічні на букву Я швиденько скажете? Ялинка. Ялинка. Ще? Є варіанти? Я.
Янголи. Янголи. Теж варіант. Що ще буде у нас третє слово на «я». А, я ж теж граю четверте слово. Я. Яхта, можливо, хтось проводить новий. Чи це не підходить? Підходить. Добре. Ялинка і янголи. Залишаємо ці два новорічних слова. Отже, ялинка – це атрибут, про який ви сьогодні згадали. Янголів ми теж згадували, так? Добре, давай ще якесь слово згадаємо. Так, що там у нас за буква дісталася? Давай, може, допоможу. Я сама справилася. Ну, давай, сама. Там ми знаємо, що в алфавіті трошки більше букв, ніж ми написали, але ми вже полегшили собі роботу. Так? Буква «Л». «Ми». Мандарини. Хитренько, джекпот відразу. Миколай. О, Миколай, чудово. Мармелад. Мармелад. Добре. Буква «М» смачненька. І Миколай, в принципі, теж приносить нам смаколики зазвичай, так? І дарує нам ці приємні миті. Подарунки ще дарить. Приносив вам всім подарунки Миколай цього року? Звичайно. Чи може різочку? Ні. Давай, Улянка, ще одна буква. Так, що там у нас? Ой-ой-ой, якась... Буква О. Ого. Олів'є. Олів'є. Озеро. Озеро. Ну, добре, новорічне озеро, Ополонка. О, я зразу на озері, Ополонка. Олені. Олені, так. А які сам у вас бажання? О. Про бажання. Це було моє наступне запитання. Я заперу в тебе, добре? Моє було наступне запитання. Я б хотіла, щоб ви зараз, якщо це можливо, озвучили якесь побажання для дорослих. От ви з вашої, пробачте, якщо я вас ображу дитячої точки зору. Я знаю, що ви вважаєте себе вже дуже дорослими. Так, дорослі, Уляна? Да. Ну, але все ж таки я хочу вірити, що ви ще діти. І ви вірите в те, що ви діти. Якісь побажання для дорослих в новому році? Що б ви хотіли, щоб дорослі робили, щоб все було навколо добре, краще? Чи, можливо... так, як треба. Ну, вірили в чудеса. Щоб дорослі вірили в чудеса. Тому що от я зараз не про всіх говорю, але є певний вид людей, які вважають чудеса, немає їх. Але якщо ми віримо в чудеса, ми віримо в себе, в наші мрії. А віра – це дуже така сильна штука. Тобто є віра, буде набагато більше. Любомир, твоя порада для дорослих? Бути добрішими, щирими до дітей, вислуховувати дітей. І вислуховувати не лише дітей, а навіть один одного. Це цікаво. Дякую тобі за цю пораду. Уляна, що ти хочеш порадити дорослим в новому році? Я хочу порадити дорослим, щоб вони робили гарну справу, приймали мене своє життя, чи хочу, щоб дорослі вміли зі мною дружити, спілкуватися зі мною, щоб могли дорослі поділитися своєю ідеєю, щоб дорослі розуміли, що є дитинка, яка хоче, щоб мрії збувалися, щоб дорослі допомагали. Мріли, є своя мрія, щоб ми могли, щоб дорослі могли нам подякувати за хорошу справу дітям, що допомагали їм, дуже гарну справу. Дякую тобі. Це дуже-дуже чудові побажання і поради для дорослих. Знаєте, я б ще б сказала, напевно, любов, любити, дарувати іншим любов. Також любов – це важлива штука, скажімо так. От. І не боятися своїх емоцій.
Угу. Тому що... Це тільки для дорослих чи для всіх? Взагалі це для всіх, тому що потрібно показувати свої емоції і не лицемірити. Ну, але ж емоції часом бувають і не лише позитивні, а деколи і негативні. Теж треба негативні показувати. Негативні також варто, можливо, хтось допоможе тобі з цим справитись. Тобто, хоча також потрібно фільтрувати людей, кому можна показувати, а кому ні. Ага, от яка цікавинка. А як це взнати, кому показувати, а кому ні? Ну, я думаю, це якось... Іде на підсвідомому рівні, тобто є люди, яких ти, наприклад, знаєш з народження, це твої рідні, батьки, сім'я, от їм треба розказувати завжди і все, в принципі, тому що, ну, я вважаю, от я мамі все розказую, тому що, я знаю, що я мамі розкажу, мама не буде там сваритись чи ще щось, а я отримую від неї підтримку, і мені це важливо. Дякую. Дякую вам за такі чудові поради. Уляночка, я ще хочу запитати вас, щоб ви ще побажали щось таке чудернацьке для дітей. Ну, бо це зараз були дуже серйозні, насправді дуже серйозні і дорослі побажання. Я вам за них дуже дякую, бо дуже вони чудові і правильні. І в наш час, ну, вони загалом правильні, на всі часи. Але от щось таке чудернацьке для дітей, що найперше спаде на думку? Може бути одне слово, може бути одне речення. Хто готовий? Я. Давай. Бути не тільки чемними, а й трішки бешкетниками. Чудово. Бешкетувати – це теж, але в певній мірі і знати кордони. Давай побажаємо бешкетниками бути, ну все давай, таки. Да, а треба, дорослі треба. Хай виконують попередні наші побажання. А діти хай будуть бешкетниками. Хай. Так. А я хочу сказати… Дітям побажаєш. Я хочу сказати дітям бути розумними, слухатися своїх батьків. Угу. Щоб гарно відносилися, щоб гарно все робили, щоб діти ти могли гарно сприймати ти дорослих. От у моєї мами 3 вересня на день народження, і ми будемо святкувати. Ну, до вересня ще трохи довго. В тебе ще є час підготуватися до маминого дня народження, да, так? У мене є час. Підготувати якийсь суперсюрприз. Да, є ще а моєї бабусі 2 червня на день народження. До бабусі раніше. Готуйся спочатку до бабусиного дня народження. Але найперше, Уляночка, готуємося до Нового року, так? Так, да, а потім ще є. У мене є ще така хороша ідея, хочу поділитися з дорослими. Ну давай, тільки швиденько, бо в нас вже закінчується наш час, і нам треба буде ще побажати нашим глядачам гарненько зустріти Новий рік. Давай, ідею свою. Я хочу сказати, да, свою ідею, що якщо буде день, є ще свято, є ще Різдво Христове, є Святого Василя, це моя мама, моє тато, Василь, це вона просто, ще мама 25 січня буде, день Тетяни буде. Я зрозуміла, дякую тобі, Уляночка. Ти хочеш нам просто про всі свята розказати, бо їх насправді в нашому житті багато, тільки встигай святкувати. Любомир, твоя порада дітям? Слухатися дорослих. Серйозно? А шалена якась порада, ну. Шалена? Деколи не слухатися дорослих. Ну, окей, добре. Я вам дякую, що ви такі розумники насправді і дуже гарних побажань подарували і дорослим, і дітям. Я хочу, користуючись нагодою, передати привіт. Вперше, напевно, за весь час існування мене як ведучої у цій студії. Я хочу передати привіт одній моїй постійній глядачці, і це моя мама. Дякую тобі, що ти дивишся усі випуски зі мною і даєш мені різні поради, такі як не крутитися на стільці, не махати руками багато. Дякую тобі за турботу і за те, що ти дивишся кожен випуск зі мною. Люблю тебе дуже. Може, ви хочете передати привіт? Я перше хочу передати. Чи подавайте зразу привіт, побажання з Новим роком, тому що вже за кілька годин буде Новий рік, і наші глядачі будуть його зустрічати в колі своїх родин, друзів, або, можливо, просто в ліжку в піжамі. Я хочу два слова сказати. Що розказати?
Два слова. Кажи, давай, побажання нашим глядачам з Новим роком. Я вас вітаю з Новим роком. Привіт, мама, привіт, бабуся. Хочу вас привітати з Новим роком. І дякую, що ви віддаєте мені своє життя. Хочу вам побажати, щоб ви справлялися ось зі мною. І дякую вам за все. Ви самі дорогі батьки є в мене у своєму житті. У мене не дуже хороші батьки, які сприймають мене у своєму душі. Дякую тобі. Любомир, є побажання новорічне? Бажаю вам весело провести ці свята і хорошого вам наступного року. А привіт можна передати? Можна. Так. Отож, передаю привіт своїй сім'ї, своїм рідним, мамі, бабусі, всім-всім-всім, хто зараз дивиться мене. А також я впевнена, що буде дивитися цей ефір мій викладач з театрального. Його, йому теж привіт. І... Вадим, тобі Вадим, привіт. Так. І також моїм друзям. Його звати Вадим Ханіський, який він займається студією. Бешкетники. Так. І отож, так, моїм друзям, які будуть дивитися, теж привіт. І я хочу побажати, щоб в наступному році ваші мрії збулися. І завжди слухайте своє серце. Воно вас ніколи не підведе. Отож, гарного вам наступного нового року. Гарного вам нового року. Ось. Нового так. року. Так, дякую вам за теплі слова, дякую нашим глядачам, що були з нами в цей вечір п'ятниці, в останній день 2021 року. Хочу вам повідомити новину, яка з одного боку, можливо, сумна, але з іншого боку... Вона радісна, тому що «Вечір п'ятниці» закінчує, проєкт «Вечір п'ятниці» закінчує своє існування на 12-му каналі, але тим не менше ми з 12-м каналом, я як ведуча і 12-й канал як канал, плануємо уже у січні потішити вас приємними новинами про новий проєкт, тому дивіться нас, буде цікаво, стежте за анонсами, і ми з вами обов'язково зустрінемося у цій студії в 2022 році, чи як тепер модно казати в 2222 році. І обов'язково поспілкуємося в 2022 році. Так, в 2022 році, це правильно. І обов'язково будуть тут ще багато цікавих гостей, цікавих тем, цікавих розмов. Тому не перемикайтеся, залишайтеся з 12-м. Бажаємо вам зустріти весело новий рік, щоб ви забажали найкращі бажання, і вони обов'язково втілилися. Як казала сьогодні Зоряна, майже всі мрії новорічні збувалися, але я думаю, це через те, що просто треба вміти правильно загадувати бажання. Ставте собі ті цілі, яких ви вже готові досягнути. Бажаємо вам всього-всього найтеплішого. Сьогодні діти сказали... лайки. І ставте нам лайки, тому що це теж важливо. Так, якщо ви стежите за нами у соцмережах, тому лайки ми дуже обожнюємо. Поширюйте нас теж і пишіть ваші коментарі, тому що для нас це теж важливо. Отже, до зустрічі в новому році, до зустрічі на 12-му каналі. З Новим роком! З Новим роком! І подарунки я забула! Передай, Зоряна, будь ласка, це для вас подаруночки. Так, для вас! Вітаємо вас з Новим роком і хай він буде у вас солоденьким. До зустрічі, па-па! До зустрічі, вас!